Сьогодні у випуску. Смерть студентки Ківерцівського медколеджу. Мешканці будинку на Грабовського 7А, що у Луцьку, скаржаться на сусіда, який щоночі не дає їм спокійно спати. На Волині мобілізують резервістів першої черги на військові збори. Час новин на Суспільному. Волинь. У студії Оксана Кот. Вітаю. Сьогодні у селі Сомин Турійського району поховали 17-річну Анастасію Ковальчук, студентку Ківерцівського медколеджу, яка в ніч 16 на 17 січня померла від запалення легень. Лікарі екстреної медичної допомоги, які приїхали на виклик, не змогли врятувати дівчину. А у навчальному закладі кажуть, що не знали про те, що Настя ходила на заняття із такою хворобою. Марина познайомилася з Анастасією на першому курсі. Часто разом їздили додому потягом, розповідає студентка. Напередодні трагедії 15 січня дівчата поверталися на навчання у Ківерцівський медколедж в одному вагоні. Я її бачила в вагоні поїзду, як вона їздила, як їхала. Вона була усміхнена, весела, як завжди. Вона мені нічого не казала, що в неї щось боліло. Настя була дуже гарною дівчиною, вона завжди була посміхнена. Знаєте, як кажуть, сьогодні людина є, завтра її немає. Якщо комусь сказати, ніхто ніколи не повірить, що так може статися з людиною. 17-річній Анастасії Ковальчук стало зле увечері 16 січня. У неї підвищилась температура і стало важко дихати. Про це вона телефоном розповіла своїй двоюрідній сестрі, яка мешкає у Луцьку, а та вже викликала їй швидку. Викликала двоюрідня сестра. В 17:52 бригада виїхала на виклик і вже в 18 годині вона була на місці виклику. Враховуючи стан хворої, було проведено всі необхідні обстеження. Це і зроблено електрокардіограма, сатурація легень. Власне, ця сатурація вказувала вже на важкість стану цієї дівчинки. Директор медколеджу Тетяна Комшук розповідає, що ані куратор групи, де навчалася Настя, ні викладачі не здогадувалися, що вона прийшла на заняття із запаленням легень. Дитина на своє здоров'я не скаржилася. Єдине, що була, казала, що якісь, якби десь вона виїжджала з дому, наче підвищилась неї температура, батьки сказали, що звернись до лікаря. Може, десь якийсь там грип починається, чи що, температуру збила і все. Позавчора дитина сиділа на занятті. Але з температурою? Ні, без температури. Вона збила собі температуру, ніхто ж, ви розумієте, викладач викладає в неї заняття. Ви бачили таке, щоб підходив до кожного студента і температуру міряв? Директриса спростовує інформацію, що з'явилася в місцевих ЗМІ про те, що студенти закладу скаржаться, що викладачі ігнорували наявність у них довідки від лікаря і високу температуру, і вимагали присутності на заняттях. З будь-якого захворювання, такого, щоб ми не прийняли, такого немає. І що ми температурою всі... дитина і ми не взяли довідку таку, це нонсенс. І з початку року це вже друга смерть студента Ківерцівського медколеджу. 8 січня поблизу села Велика Глуша Любешівського району в одній із водойм втопився третьокурсник Андрій Рябійк. Квартира, з якої постійно чути плач та гуркіт посеред ночі. Мешканці будинку на Грабовського 7А, що у Луцьку, скаржаться на сусіда, який щоночі не дає їм спокійно спати. Кажуть, 66-річний чоловік має психічні розлади і не реагує на їхні скарги. Люди розповіли, переживають і за його доньку з інвалідністю, яка прикута до ліжка і, ймовірно, не отримує належного догляду. Це фото департаменту муніципальної варти Луцька. В таких умовах мешкає лучанин Анатолій разом з 27-річною донькою. Мешканка квартири, що межує з ним, Ірина Костюк, каже, з кожним роком жити поруч з таким сусідом все важче. Як мала дитина плаче кожен день, кожну ніч, можу навіть графік сказати. В 3 ночі, в 2 ночі вона просипається, в 6 ранку, в 4. Постійно кличе маму, мама, мама, я не знаю, де вона її шукає, може вона ще не поняла, що вона померла. І все, вона ще при ній, вона ходила. З ним, коли вона попала до нього, все, вона стала лежачою.
Пані Ірина хвилюється за доньку сусіда. Він ніяк не реагує на неї. Каже, ну, зараз дам таблеточку, але, ну, 100% в нього ніяких лік немає, він нічим і не лікує. Здається, і дуже боляче. Це тіло, ну, може, кілограм 25-30, не більше, от просто кості і як волчонок такий, такий от зашуганий. Марія Кравчук мешкає під квартирою Анатолія. Каже, чоловік вже не раз затоплював їх та постійно стукає чимось важким по підлозі. Що він там робить? Ну, стукає не молотком, а таке ковалда. Цвахи підлогу забиває. Чи я не раз голову підніму, думаю, що потолок впаде. Якось питали якийсь день, кажу, Толік, чому мала плаче? А що він сказав, то я там не знаю. Ну, знаєте, і не крепко будеш, бо такий, що ще, щоб і не пальнув. Разом із сусідами йдемо до квартири Анатолія. Чоловік відчинив двері. Каже, нічого поганого не робить, а за донькою доглядає. Ви її до лікаря водили коли-небудь? Чи вона ж була в лікарі в готелі? Там є лікар. Психлікар. То вона в психлікарні лікується? Ні, так і підліковується. Була. Недавно ми приїхали в лікар. А ви теж були в лікарні лікувалися? Я теж. Ми разом. Я в отдельних. Соціальні працівники намагалися допомогти цій сім'ї, але Анатолій відмовився від цього, розповіла керівник міського центру соціального обслуговування Галина Шатецька. Категорично все відмовляється, він сам буде білити, він сам буде красити, що він з донькою своєю гуляє, хоча донька лежить, вона не встає. І тут, скоріше всього, все-таки необхідна медична допомога. Керівник міського управління охорони здоров'я Микола Якимчук розповів, господар цієї квартири має психічні розлади і періодично лікується. Каже, як так сталося, що прикутою до ліжка жінкою опікується людина з розладами психіки, не знає. Тільки суд може визнати людиною, чи є вона дієздатна, недієздатна. Після того, вже якщо людина визнається недієздатною, призначається опікун, який повинен бути відповідати певним критеріям, бути здоровою людиною і фізично, і психічно, щоб забезпечити відповідний догляд. Якщо таких не буде, будемо порушувати клопотання щодо поміщення таких конкретно цієї дочки. Треба буде вивчати це питання в спеціалізовані інтернатні заклади соціального захисту. Ключі від однокімнатної квартири у Луцьку отримала дитина-сирота Юлія Чаус. Луцька міська рада зробила їй такий подарунок у рамках програми забезпечення житлом дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Що там, доця? Ключики від твоєї квартири, бачиш? Для дитини-сироти Юлії і її родини відкрилася нова сторінка у житті. Адже про власну однокімнатну квартиру можна було лише мріяти, каже вона. До цього разом із чоловіком і донечкою винаймали помешкання. Дуже хотілося мати своє житло, надіялась на нього. Дождалися мене нарешті цього з дочкою. Ну і вже буде менше труднощів. Саме головне є своя квартира. Дуже подобається місце, гарне, квартира теж. Як облаштовуватимете її? Ой, ще навіть не знаю, сьогодні будемо думати вночі. Ну, не знаю, якось так по-уютненько, ще зробимо її. Щоб доці сподобалось. Будемо облаштовуватися якось. Вітаю. Дякую. Луцька міська рада виділила 80 тисяч гривень на проведення тут сучасного ремонту, бо квартира не нова. У нас періодично звільняються якісь квартири, які потім стають на баланс Луцької міської ради. Це якраз одна з таких квартир, яка звільнилася. Ми провели розмін. Це одна квартира, незабаром інша дитина-сирота буде також заселятися в іншу квартиру. Керівник служби у справах дітей Луцької міськради Федір Шульган каже, будуть перевіряти, як жителі господарюватимуть тут, чи сплачуватимуть вчасно за комунальні послуги. Бо колись, говорить, траплялися неприємні випадки. Мали одну пригоду. Коли надали соціальне житло двом юнакам, то один з'їхав з квартири, а другий вирішив здати квартиру в оренду, підзаробити грошей на цьому. Нині на обліку в міськраді перебуває 9 дітей-сиріт, які потребують власного житла.
Волинь мобілізує резервістів першої черги. Повістки отримують чоловіки з резерву бойових військових частин і формувань. Спочатку вони пройдуть медичний огляд, потім 30-денні навчання. У зону бойових дій резервістів не відправлятимуть, повідомили сьогодні в обласному військовому комісаріаті. Більше знає Світлана Павлова. Сергій Соловський – резервіст оперативного резерву. Торік він брав участь у навчальних зборах «Не похід на стійкість», які відбувалися на базі 14-ї механізованої бригади. Люди були розподілені по учбовим центрам по Україні, де проходили в дуже таких стиснутих строках навчання. Зокрема, я військовий зв'язківець і проходив навчання у місті Полтава. Новітні засоби зв'язку, і тому старалися ними оволодіти. Де в подальшому на військовому полігоні проходили практичні вже заняття. Резервістів першої черги на військові збори скликають і цього року. На прес-конференції розповів обласний комісар Роман Кулик. Впродовж лютого військовозобов'язані удосконалюватимуть свої навички, зможуть отримати нову спеціальність і військове звання, а також побачитись з побратимами. На навчання збирають тих, хто відслужив у зоні АТО. Наша бригада розпочинає ці збори, буде так званий умовний противник, будуть показувати дії. Бригада буде штурмувати, бригада буде знаходитися в обороні, бригада буде переправлятися. Ну, всі види бою будуть проходити. Ну, пройде цих, я кажу, 30 днів, люди повернуться до своїх домівок, повернуться. Це ніхто, я кажу, цього ніхто нікуди не заберені на яку війну. Цього року в державі відбудуться 30, 15 та одноденні військові збори, каже Роман Кулик. Наразі резервістам розносять повістки на медичний огляд. Кожен із них отримає грошове забезпечення. У Володимирі-Волинському комплектують зенітно-ракетний полк. Чоловіків просять долучатися до його формування. Серед тих, хто місяць тому уклав контракт, педагог Віталій Сачевчич. Я не кадровий військовий. Я свого часу закінчив педагогічний вуз. Прожив у місті Ковалі, займався соціально-педагогічною роботою. Ну, от на даний час у мене виникло бажання трошки послужити на військовій службі. І в середовищі, я як людина цивільна і людина-педагог, я в військовій частині нашій почуваюся досить комфортно. У військкоматі закликають резервістів не нехтувати своїм громадянським обов'язком і взяти участь у навчальних зборах. У Луцьку рибалки відчайдухи заполонили заплаву річки Стир. Тонка крига та ризик провалитись під неї – не завада для азартних риболовів. Бачила їхні трофеї та слухала пригодницькі байки. Наша Дар'я Тимошкова. Товариші рибалки Олег та Юрій йдуть на річку Стир. Знаємо, коли йти. По барометру. Відлига. Це наш відпочинок для душі. От я, наприклад, ловлю, попадається маленьке задоволення, буває час. От, адреналінчик і випускаю. Малесеньку не беру. Риболови із 45-річним стажем кажуть, що виросли на цій водоймі. Мають і регалії, і трофеї. Двократний чемпіон Западного регіону України по карповій рибалці. А я по найбільша риба 15,5 кілограмів. Це яка була? Карп. А в мене 19800 карп, саме великий. Попри відлигу на річці вже сидять з півтора десятка рибалок. У їх відрах ось такі окунці. Підфортунуло цього ранку Ігорю. Уваги, щоб вони бачили. Заради такої щуки, каже чоловік, готовий ризикувати. Рибалити на тонкій кризі, хоча його вже двічі рятували з води. Не дійшов метр вдоль хорошого льда. Провалився, хлопець стояв на хорошому льду. Кинув шнурка. І витягнув, і все. От два рази таке було. І що та щука вартує того, щоб на морозі сидіти і не боятися льоду, який тріщить? Із рибалками на льоду сьогодні спілкуються рятувальники. Вони організували рейд, щоб попередити про небезпеку на кризі та нагадати правила поведінки. Забороняється ступати на лід перед тим, як не переконавшись, якої він товщини. Для того, щоб переконатись, треба взяти палицю і постукати по ньому. Виходячи на лід, треба мати рятувальний жилет, мотузку відповідної довжини десь 15-20 метрів, до кінця якого повинен бути прив'язаний відповідний вантаж, що можна було кинути, і мотузка долетіла до певного місця призначення. Надзвичайники застерігають не скупчуватись на тонкій кризі, не рибалити в безлюдних місцях, уникати переохолоджень та не вживати спиртних напоїв.
Начувайтеся, рибалки, на кригу вийшов і рибоохоронний патруль. Працівники цього відомства можуть оштрафувати вас за недотримання законодавства. Заборонено використовувати більше як 5 гачків на одну особу та ловити рибу у зимувальних ямах. Це поглиблення у водоймах, де риба скупчується у холодну пору року. За словами заступника начальника відділу Волинського рибоохоронного патруля Юрія Рачневського, цими днями він та його працівники лише у Луцьку склали 5 адмінпротоколів. За останні дні ще нікого на зимовальних ямах не зловили, тому що ще не всі зимовальні ями і покрилися льодом. А зараз ми будемо перевіряти кількість жерлиць. Я бачу, що дуже багато жерлиць стоїть. Чиї вони є, будемо встановлювати осіб і будемо перевіряти, чи дозволена кількість гачків, чи не дозволена. Історики і краєзнавці кажуть, перший вертеп з'явився всередині 17 століття. Одна зі старовинних лялькових шопок знаходиться у Любомському краєзнавчому музеї. Родинну реліквію передало в музей подружжя Климовичів. Ляльковий вертеп або по-народному шопка змайстрував ще наш дід. Він же записував від старожилів сценарій вертепу, який передавався з покоління в покоління, розповідає житель Любомля В'ячеслав Іванович Климович. У 60-ті роки минулого століття радянською владою вертепне дійство заборонялося, додає чоловік. Тому взявся відроджувати свою шопку лише у 90-х роках. Мій дід напередодні Різдва, за тиждень, за два перед Різдвом, збирав колективи хлопців, які ходили з ляльковим вертепом по Любомлі і по Любомльському районі. Ну, таких вертепів в Любомлі було 4-5. Коли батько підріс, то вже в 30-х роках з тою шопкою ходив мій батько. Ну, і потім, внаслідок відомих причин атеїстичної пропаганди, значить, це все було заборонено, і та шопка, значить, була в нас, стояла в клуні на горі і в якійсь мірі було забуто. На відміну від інших вертепів, наш був одноповерховий і вертепні ляльки рухались за допомогою місцевих акторів. Вертепне дійство чекали у кожному домі. В нашій шопці це все дійство проходило на одному рівні, одноповерхова вона проходила на одному рівні, мала також релігійну основу і мала світську основу. Останніми роками вертепи почали активно відроджуватися. У наших прибузьких селах існує давня традиція під час різдвяних свят ходити колядникам із ляльковим вертепом, або як по-місцевому називають шопкою. І ще на початку 90-х ми, бібліотека і будинок культури, вирішили відновити ту традицію. Перший ляльковий наш вертеп був такий досить примітивний і картонними ляльками, персонажами. Персонажі – це дійсно центральний Діва Марія з Ісусиком, Іосиф, три царі, пастушки, цар Ірод. А в минулому році ми вирішили з допомогою нашого такого народного умільця Віталія Латковського, який працює завгоспом в місцевій школі, і виготовили новий, гарний такий добротний вертеп. Вже традиційно щороку в Любомлі проводиться міжнародне фольклорне свято, на якому вибирають кращі вертепи і найсмачнішу кутю. Тому відроджувати давно забуте старається багато поліських майстрів, каже Галина Сюмак. І це уся інформація на цю годину. Гарного вам вечора і до зустрічі.